Доброго ранку бажаємо усім, хто зараз разом із телеканалом «Поділля Центр» на часі новини. У студії Надія Драганчук та Ольга Рибак. Бігборди у Хмельницькому середмісті демонтують, а інші місця розповсюджувачам реклами не пропонують. Про це нам повідомили представники товариства «Тритон». Бізнесмени запевняють, фахівці міського департаменту архітектури, містобудування та земельних ресурсів усно пообіцяли їм підшукати локації для розміщення рекламних оголошень не у центрі. Але, за словами підприємців, намір посадовців так і залишився обіцянкою. Як все пояснюють представники департаменту у сюжеті Світлани Русіної. Сергій Гідзула рекламує продукцію підприємства більше 10 років. Каже, проблема з дозвільною документацією на розміщення рекламних носіїв почалися рік тому. 3 з 6 його бігбордів міська рада намірилась демонтувати, оскільки така реклама, на думку посадовців, не прикрашає центр. Бізнесмен запевняє, посадовці департаменту архітектури і містобудування усно пообіцяли надати натомість локації за межами середмістя Хмельницького. Але, каже Сергій Гідзула, далі слів чиновники не пішли. Олександр Чернєвич при особистій розмові казав, що він надасть це місце згідно цього договору, але коли ти виходиш з кабінету і пишеш листа, щоб надати це місце, починається листах приходить тільки одне, що у вас є там 2 неділі і ви маєте демонтувати ваш бігборд і все. Один з 3 бігбордів розміщувався поблизу корпусу міського перинатального центру. Він, на думку чиновників міськради, морально застарів, розповідають представники Тритону. Тому у лютому рекламу носій демонтували комунальники. Відтоді доля цієї конструкції підприємцям невідома. Коли ми під'їхали на місце, він вже був зрізаний, лежав в машині якого міського комунального транспорту, якого саме ми не знаємо. Звичайно, ми визвали поліцію про те, щоб сказати, що наша власність, яка є демонтована. Поліція, звичайно, тут не побачив правопорушень, у нас є їхнє рішення про те, що це є постанова міської ради. Поспілкуватися з керівником департаменту архітектури, містобудування та земельних ресурсів Олександром Чорнієвичем, окрім як телефоном, нам не вдалося. Посадовець пояснив, щоб дізнатися про місце знаходження демонтованого бігборду, потрібно звертатися із запитом. За словами чиновника, для отримання дозволу на нове місце для конструкції також необхідна заява розповсюджувача. Були діючі договори, то ми їм казали звертайтеся, вони не зверталися, ми їх повідомили про демонтацію. Решту бігбордів Тритону біля ЦУМу та підземного переходу, за словами пана Чорнієвича, знімуть найближчим часом. Загалом для розвантаження середмістя від великих рекламних конструкцій у Хмельницькому планують демонтувати 20 бігбордів розміром 3 на 6 метрів. Представники ж Тритону повідомили, свої суперечки з департаментом відстоюватимуть у Хмельницькому окружному адміністративному суді. Світлана Русіна, Юрій Чорний, новини «Поділля Центр». Продовжуємо випуск. Розпочався прийом заявок для участі у фестивалі «Форпост», повідомили в обласному управлінні культури. В цьому році він відбудеться у Кам'янці-Подільському з 1 по 3 червня. На території старої фортеці відтворять середньовічне поселення 14-15 століть. На відвідувачів чекатимуть лицарські бої, середньовічна музика і театр, а також ярмарок та майстер-класи з ремесел. Усіх учасників клубів військово-історичної реконструкції, які хочуть взяти участь у «Форпості», просять підготувати презентацію. Її використають для представлення клубів та оприлюднять на офіційних ресурсах фестивалю. Козацький міф Шевченка – так називається новий мистецький проєкт Хмельницької філармонії. Колектив підготував його до дня народження Тараса Шевченка. За словами директора філармонії Олександра Драгана, у виконанні хору академічного ансамблю пісні і танцю «Козаки Поділля» прозвучать кращі композиції і минулих років, і наших сучасників, яких надихнули мистецькі твори Шевченка. Наша задача – показати Шевченка модерним, показати Шевченка провісником нашої держави, показати Шевченка глибоким інтелектуалом, показати Шевченка глибоким знавцем історії, який через призму історії передбачив наше майбутнє, і показати Шевченка як джерело натхнення для інших митців, для нового покоління українців і не тільки українців. І оце от наше бачення Шевченка є саме таким. Ми в цьому концерті показуємо його як джерело натхнення для композиторів і виконавців, звичайно. Наразі це все, що встигаємо вам повідомити. Слідкуйте за нашими інформаційними випусками. Побачимось!